І ми продовжуємо нашу сьогоднішню програму. І наступною сторінкою це буде спілкування з першим віцепрезидентом Федерації футболу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом, якого було обрано на останній звітно-виборчій конференції. Доброго ранку, ми раді вас вітати. І давайте більш познайомимося ближче з нашими телеглядачами, уболівальниками футболу, тому що саме на цю аудиторію розрахована наша сьогоднішня програма. Ну, я знаю, що ви в дитинстві, якими я також, і багато наших ровесників, молодших, також займалися футболом. Як це було, якщо для знайомства? 8 лет отдали, привели за руку родителей в Днепр 75. Была такая у нас спортивная школа футбола. Отдали тренеру Садовникову Алексею Ивановичу. Кстати, хотим турнир провести его в феврале среди детей 2008-2009 года. Отдали, занимался, так вот познакомился с футболом. Скажіть, чи стало для вас несподіванкою, тому що обрання вашого першим віцепрезидентом, як виникла ідея? Я знаю, що вам Андрій Васильович запропонував цю посаду, і ваша кандидатура була одноголосно серед інших також підтримана на цю посаду. Скажіть, що ви маєте намір, які ваш будуть, які будуть, я вже знаю, що ви вже робите для цього. Що вже зроблено і що ви в планах у вас на найближчі плани? Действительно, Андрій Васильович предложив підтримати футбол в області. Я, звісно, согласився на конференції, яка пройшла 10 декабря. Був обран новий президент федерації Андрухів Віктор Васильович. Мене обрали першим віце-президентом. Задачі – розвивати футбол аматорський, любительський. Игру эту любят в Украине, в Днепропетровске. Акцентировать максимальное количество турниров, увеличение команд, привлекать, рекламировать этот спорт, давать возможность играть во дворах, строить площадки. Акцент развивать аматорский, любительский футбол в городе и области. Скажите, ну я... Також віце-президент Федерації футболу Дніпропетровської області, щоб ні для кого не було секретом. Ну, я знаю, що вам, скажімо так, ваш вектор – це буде діяльність більше спрямована на роботу у Федерації футболу міста Дніпра, Дніпропетровська, міста Дніпра, щойно фінішував чемпіонат міста, ми нагороджували, це було в нас в ефірі 9 каналу, в інших каналах була цікава боротьба на фініші, була дві команди, навіть грали золотий матч. Що у цьому напрямку ви плануєте зробити вже на наступний чемпіонат, тому що якщо подивитися при всьому тому розмаїтті, але все-таки якось 16 команд, перша група 8 і друга 8, ну замало для мільйонного міста, в цьому контексті, мабуть, треба трішечки, і не трішечки, а гарно попрацювати, щоб ми мали гарну палітру команд. Да, действительно, хотим увеличить число команд, участвующих в чемпіонаті, хотим увеличить число турнірів, добавлять турніри. Хотим, опять же, посредством прийняття участі телеканалів, освещать это, может быть, топовые матчи, освещать в ефірах, на нашем сайте, на YouTube, так же самое мы уже тоже освещаем эти игры. То есть будем массовость в массы давать, скажем. Я думаю, мабуть, потрібно буде зустрітися з деякими керівниками, можливо, і комерційних якихось структур, можливо, десь там підштовхнути, можливо, там з кимось провести перемови, тому що в нас місто велике, багато підприємств, великих, маленьких, і щоб, якщо подивитися, якщо в нас у турнірі з футзалу грає там близько 40 команд, то я думаю, що ми можемо там десь команд 20 і набрати, і на великий футбол. Уже работаем в этом направлении и встречаемся. Есть люди, меценаты, компании, которые не безразличны к футболу, которые готовы поддерживать, в общем-то, потому что, безусловно, это требует определенных затрат, мячи, ворота, сетки. Поэтому уже встречаемся, уже ведем эту работу. Также одно из моих задач – это также развивать женский футбол в области среди детей, среди
взрослых. Вот наша команда «Злагода» женская вышла в высшую лигу. Поэтому надо развивать. Для этого есть у нас как бы и желание, и возможности. Ну, і сьогодні, звісно, не обійтися у такому питанні, як питання, хоча і так сутужно ці питання вирішуються, але спонсори, меценати, люди, які, скажімо так, ну, будемо відвертими, ніхто не біжить на зустрічі, не говорить, ось я готовий там допомагати, але, мабуть, треба якось залучати, проводити якусь, я не знаю, там, просвітницьку політику, щоб люди розуміли, звісно, там, нікому не потрібно заламувати руки, але робити все, щоб люди повернулися і хоч трошечки там десь надавали якусь допомогу заради загального справи, загального діла. Проводимо вже, і що цікаво, реагують очень позитивно, тобто готові допомагати, навіть самі дзвонять, говорять: «Владик, що потрібно тобі, яка потрібна допомога?» В общем-то, все помнят прекрасно, когда наши чемпионы без легионеров, те же ветераны, которые сейчас мы поддерживаем, ветеранский комитет, потому что это легенды футбола, и сегодня они чемпионы СССР, и сегодня они, скажем так, чуть-чуть вне удел. Но эти игроки играли. Ихний досвид, да? Да, и это можно все, сегодня мы это говорим, и они это понимают, что не надо нам легионеров, может быть, из других стран, когда надо развивать свой футбол национальный. И... Для цього, якщо розвивати свій національний футбол, для цього потрібно, щоб працювали школи, для цього, щоб працювали школи, потрібно те, що ми говорили, да? Потрібно майданчики, потрібно м'ячі, щось елементарне, щоб діти не грали на цьому, на гравії, на асфальті. Ну, сьогодні радують, що помимо меценатів і спонсорів, Федерація футболу України, у нас, вы знаете, под Киевом строится, уже построился, запускается завод по производству искусственных полей. То есть инициатива на самом высоком уровне поддерживается, плюс областной совет также самое поддерживает эти инициативы. Строятся трудовые резервы, вы знаете, и в общем-то в 2017 году мы их запустим. Пляжная арена, тоже которую хотим запустить в 2017 году на Красном Камне. И думаем, хотим, чтобы приехала сборная Украины, сыграла финальные части чемпионата, будет проходить там по пляжному футболу. Поэтому футбол развивается в городе, действительно, ну, мои акценты – это все-таки город и развитие футбола во дворах и на более, скажем так, высшем уровне. Ну, якщо продовжити тему дитячо-юнацького футболу, то за останні роки дійсно спостерігається такий сплеск дитячо-юнацького футболу, і йде подальша розбудова, і ваш, вірніше, не ваш попередник обмовився, має це на увазі Віктор Васильович Андрухів, будучи на посаді голови Федерації футболу міста Дніпра разом з Сергієм Теодоровичем, який до цього очолював міську федерацію, зробили багато для розбудови дитячо-юнацького футболу. Сьогодні ми бачимо, що кількість команд, першість міста не поступається чемпіонату області. Я думаю, що потрібні такі ініціативи не тільки підтримати, а й розбудовувати далі. Это правда, и также Виктор Васильевич делает свои акценты, кроме того, что сегодня он уже занимается не Днепропетровском, а всей областью, но учитывая, что он возглавляет и по сей день Федерацию города Днепра, соответственно, тоже он делает на это акценты, и мне здесь, ну, удобно, потому что есть синергия, мы работаем вместе, и вместе хотим развивать футбол и в регионе, и непосредственно в нашем родном городе. Ну, я не знаю, там, давайте, может, так помріємо трошечки, может, воно стане дійсністю. Ну, ні для кого не секрет, що вже там десь у лютому місяці буде, наверное, мабуть, буде звідно виборча конференція міста. Якщо запропонують і підтримують вашу кандидатуру на посаду очільника Федерації футболу міста, наскільки ви сьогодні готові, скажімо так, ну, не побоюсь цього слова сказати, там, ярмо накинути, тому що Дніпропетровськ не останнє місто на мапі України, і про те, який футбол у цьому місті, будуть судити і по інших справах. А для цього вам, мабуть, якщо ви будете, чи хтось інший буде, йому потрібна буде взаємодія з органами місцевого самоврядування, управлінням спорту, з тією ж мерією, знаходити якісь взаємні спільні точки. Наскільки ви готові до такого повороту подій?
Если предложат, то я уже выразил свое согласие, готовность, придя в областную федерацию. Если будет моя необходимость и мне предложат, я думаю, что я, конечно же, скажу «да» и сделаю все от меня зависящее, все возможное для того, чтобы действительно без того достаточно неплохой уровень уже сегодня, если в Украине. Мы сегодня второе место по количеству команд. Первое место Львов, второе место Днепропетровск, Днепр по количеству команд в участвующих в чемпионатах. Если предложат, будем стараться выходить, быть первыми. Почему нет? Скажите, ну, якщо станеться таке, а все в нашому житті може бути, чи бачите ви, скажімо так, хоча б десь так теоретично, а може вже навіть практичну команду однодумців, з якими ви можете там втілювати у життя ті плани, які стоять особисто перед вами і які буде ставити перед містом, тому що наше місто буде в авангарді всіх подій, і обласна федерація футболу, і федерація футболу України, тому що Андрій Павелко вихідець із нашого регіону, і те, якою буде федерація міста Дніпра, я думаю, що це також буде одна із візитівок його. Так и есть на самом деле. И Андрей Васильевич это задал достаточно высокую планку, которую нужно поддерживать. И сегодня есть команда единомышленников, она уже есть, которая развивает, которая уже работает в федерации областной, городской. Кроме молодые, энергичные люди, любящие футбол, знающие о нем много. Кроме всего прочего, двери федерации открыты и для новых, у кого есть, для новых людей, для новых идей, у кого эти идеи есть. Мы, конечно же, слушаем, встречаемся, общаемся, как говорится, и ветеранов, и молодых. Я думаю, что будем развивать и прислушиваться к мнению каждого. Ну і сьогоднішня наша програма вже виходить напередодні новорічних, різдвяних свят. Звісно, ми не можемо не втриматися від того, що було зроблено в минулому році. Ну і, звісно, десь подивитися трішечки в майбутнє. Звісно, привітати усіх тих, хто небайдужий до футболу і всіх тих людей, які дивляться нас, які, можливо, і не переймаються футболом, але вже незабаром приведуть своїх діток там в секції, в школи футболу. Які ваші будуть бажання? Мої бажання, звісно ж, з наступаючим Новим Годом і Рождеством Христовим. Хочу поздравити жителів нашого міста, пожелати в новому году успіхів, міра, щоб плани, все, що заплановане, збувалось. Ну и, конечно же, чтобы играли в футбол, как говорится, и взрослые, и дети любили этот вид спорта. И я думаю, что мы будем помогать развивать футбол, и чтобы людям было действительно не стыдно за федерацию, за областную, за городскую. Ну и, как говорится, хороших праздников, хороших выходных и всех с наступающим Новым годом. Ось такими побажаннями на наступний рік гостем програми, одним із гостей програми «Дніпро футбол» був перший віце-президент Федерації футболу Дніпропетровської області Владислав Штамбур. Я його дякую за те, що зранці завітав до нас у студію. Я думаю, що спільними зусиллями разом обласна федерація, міська федерація, ми будемо все робити для того, щоб наш футбол і гра мільйонів розвивалися і надалі, а ми йдемо у нашій програмі також далі.